Минулими вихідними футбольні команди району змагалися за перемогу у турнірі, присвяченому пам'яті героя соціалістичної праці Івана Зорі. Участь в змаганнях взяли 8 команд вищої ліги. Під час урочистого відкриття голова районної федерації футболу Геннадій Принус розповів футболістам про здобутки Івана Зорі у сільськогосподарській діяльності та наголосив, що це була віддана своїй справі людина. Который многие годы проработал в колхозе «Мир», село Спасское, значит, сегодня агрофирма «Мир». Этот человек работал трактористом, потом долгие годы возглавлял механизированную тракторную бригаду этого хозяйства, вложил очень много труда, здоровья. За свой великолепный труд государство его наградило многими орденами трудовой славы. Також Геннадій Принус подякував спонсору, який надав фінансову підтримку у проведенні футбольного турніру. Всей федерации, от вас всех, поблагодарить, конечно, нашего главного спонсора проведения этого турнира, директора агрофирмы «Мир» Руденького Василия Ивановича, и сказать ему большое спасибо. Під час футбольних баталій спортсмени наполегливо виборювали перемогу, не даючи один одному жодних послаблень. По завершенні змагань визначилася трійка лідерів. На третьому місці опинилися спортсмени з «Грінлайфу» Костянтинівка. Другу сходинку посіла команда з Садового. А перемогу у турнірі вибороли футболісти «Колосу» з Новопилипівки. Також були відзначені найактивніші гравці. Так звання «Кращий воротар» дісталося Сергію Шаповалову із Садового. Іван Рилов з «Грінлайфу» став кращим захисником. Титул «Кращий нападник» присвоєно Володимиру Данилко з «Колосу». Всі команди отримали грошові премії від спонсора турніру.